Фестиваль котів пройшов минулими вихідними в будинку художника. Захід проходить вже 7-й рік поспіль та збирає навколо заводчиків з різних міст та просто прихильників муркотунів. Чим дивували цьогоріч та які породи були представлені, дивіться в наступному сюжеті. Масова виставка котів з родоводом Миколаю вже стала традиційною. Проводять її кілька разів на рік. Цьогоріч на заході представили більше 20 порід – мейн-куни, британські та шотландські короткошерсті, сфінкси тощо. Відвідувачі могли поспілкуватися з господарями розплідників та пригладіти собі улюбленця. Паралельно з цим котів оцінювало журі для визначення переможців у різних категоріях. Буде проходити ВЦФ ринг дорослих котішок та котенят юніорів. Експерт і всесвітньої, всесвітньої категорії виходить і буде розглядати 10 тварин і вибирати з них кращого з найкращих. Кожен отримує свій приз за своє зайняте місце. Будуть вчитуватися все там, і як тип породи, чи дійсно відповідає тварина типу, як там її характер, темперамент. 6 кошенят породи мейн-кун привезла на виставку Ірина. Найграливіший з виводку – тримісячний Гелексі. Ціна такого красення – від 10 тисяч гривень. Я ветеринарний врач, лет 12 контактую з животними, різними кошечками, собаками, але тільки мейн-куни. Мене просто покорили настільки, що я взяла одну кошечку, потім не могла удержатися, ставила ще одну, і как бы ще, і ще. Ну, мейн-куни – та порода така, яка любить, щоб з ними дружили, грали, вони як собачки, можна дресирувати. Мейн-куни – аборигенна порода, поэтому практически они не имеют таких проблем здоровья, как остальные искусственно выведенные. Поэтому в этом плане вообще не проблематично все вовремя все сделать, привить, обработать. Вже вдруге бере участь у виставці Оксана з Херсонської області. Жінка розводить котів породи британська золота шиншила. Каже, муркотини з родоводом потребують ретельного догляду за їхнім здоров'ям. Її підопічні знаходять господарів як в Україні, так і за кордоном. Ціна коливається від 1 до 2 тисяч доларів. Британські шиншили, вони небольшого розміру. Якщо взяти британців великих голубих, то вони, із-за того, що у них такий окрас, вони великі. А шиншила, к сожалению, прив'язана і к розміру. Окрас. То есть они большими просто не бывают пока. Питомники пытаются добиться больших размеров, но пока не получается. Это ее папа. Вот. Вот, может быть, чуть больше, но в принципе вот они такие. Подивитися на скупчення стількох пухнастиків в одному місці прийшла Наталя з Донею. Все милые, все красивые котики. Хочется себе такого питомца домой. Особенно вот очень привлекли мейн-куны тем, что они вроде как и огромные, как хищники, но девочки говорят вот хозяева, что они добрые. Нравится какой котик, Лизавета? Любой. Какой? Мне любого домой. Вперше на фестивалі провели дефіле мейн-кунів. З десяток заводчиків разом зі своїми підопічними йшли коридором та демонстрували найвигідніші сторони своїх котів. Приковував погляди до себе і один з найбільших мейн-кунів виставки на ім'я Ріо. Протягом двох днів на фестивалі обрали найкращий виводок – переможців глядацьких симпатій та в інших категоріях. Найгідніші пухнастики повезли додому спеціальні відзнаки у вигляді розеток з атласних стрічок, кубки та цінні призи. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».